Місто Єфес. Центр поклоніння Артемиди Єфеської. Там виготовляють срібні храмки в честь Артеміди. І ось у це місто прибули апостол Павло, Гай і Аристарх. Там вони знайшли перших учнів, які знали тільки Іванове хрещення. Завдяки апостолам, які прибули туди, утворилася християнська церква, до якої згодом апостол Павло пише своє послання до єфесян. Павло, з волі Божої апостол Христа Ісуса, святим, що в Єфесі, і вірним у Христі Ісусі. Нехай буде вам благодать та мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас у Христі поблагословив усяким благословенням духовним у небесах. Так, як вибрав у ньому Він нас перше заложення світу, щоб були перед ним ми святі й непорочні у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї, на хвалу слави благодаті своєї, якою Він обдарував нас в улюбленні, що маємо в ньому відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості й розважності, об'явивши нам таємницю волі своєї за своїм уподобанням, яке постановив у самому собі, для урадження виповнення часів, щоб усе об'єднати в Христі, що на небі і що на землі, в Нім, що в Нім стали ми й спадкоємцями, бувши призначені наперед постановою того, хто все чинить за радою волі своєї. Щоб на хвалу Його слави були ми, що перше надіялися на Христа. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом обітниці, який є завдаток нашого спадку, на викуп здобутого, на хвалу Його слави. Тому й я, прочувши про вашу віру в Господа Ісуса і про любов до всіх святих, не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець Слави, дав вам духа премудрости та відкриття для пізнання Його, просвітив очі вашого серця, щоб ви зрозуміли, до якої надії Він вас закликає, і який багатий Його славний спадок у святих, і яка безмірна велич Його сили в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши із мертвих Його і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого ймення, що назване не тільки в цім віці, але й у майбутньому. І все впокорив Він під ноги Йому, і Його дав найвище за все за голову церкви. А вона – Його тіло, повня того, що все всім наповняє.